Слава Україні, шановне товариство! Зараз, вертаючись додому, вирішив вийти прямий ефір, тому що ті новини, які зараз ідуть з простору інтернету і з деяких засобів масової інформації, де це ще все пробивається, свідчить про те, що сьогодні наш так званий президент на ім'я Петро, той що Порошенко, остаточно засвідчив свою співпрацю з Путіним. Сьогодні шоколадний президент Порошенко, прикриваючись гучними гаслами, святими гаслами для українців, «Слава Україні, героям слава», протягнув в Верховній Раді України закон, який фактично реабілітує всіх, всю ту сволоту, всю ту, всіх тих покидьків, які на Донбасі вбивають наших з вами побратимів, українців, хлопців, які все ж таки не відкупилися, не поїхали десь на заробітки в Польщу чи деінде, а пішли все ж таки захищати нашу територіальну цілісність. Оця, це грязне животне, цей Порошенко, оця мразь разом з тими тварями, які сидять у Верховній Раді, сьогодні проголосували за амністію воякам так званої ДНР, ЛНР. Проголосували за створення так званих законів з так званої народної міліції, яка фактично буде формуватися, фактично юридично буде формуватися з числа місцевих, в лапках місцевих, мешканців окупованої частини Донецької, Луганської областей, які фактично не будуть підконтрольні Києву. Тобто фактично ця скотина, цей Порошенко разом зі своїми чистками в парламенті, разом з Опоблоком, разом з Народним фронтом, разом з БПП, з валачами, вони здали Донецьку, Луганську область, частину, за яку проливають кров наші з вами побратими, українські воїни, добровільно в лапи Москви. Більше того, це стосується того самого Криму. Натомість це все в інформаційному просторі перекривається чим? Перша підготовка вчора почалася, це «Свободу» фінансував Манафорт разом з партією регіонів. Сьогодні проголосували «Слава Україні, героям слава». Сьогодні, коли «Свободівець» Юрій Левченко виступав з трибуни Верховній Раді, обрубали трансляцію по радіо і по телебаченню, коли він розказував, що ж це за закон хоче голосувати так звана влада. Ну все, тишком-нишком протягнули. А ось зійде. Я вам зараз хочу подивитися на цих всіх ура-патріотів, на цих всіх засранців, які зараз кричать, о, треба діяти, треба щось робити, бо звичайними словами, звичайними протестами нічого не доб'єшся. Я зараз подивлюся, скільки вас завтра збереться, чи післязавтра, чи коли, як будь-який день, десь під стінами Верховної Ради або під хатою Порошенка. Ось скільки вас збереться для того, щоб викорити ту всю наволоч, вивести її на чисту воду і змінити владу в Україні. От мені дуже цікаво. Ви дуже красиво всі розписуєте, що хтось там кимось десь фінансується, да? Не дивлячись на конкретні речі, на конкретні дії. Ви всі мовчите про дії Порошенка, про дії БПП, про того самого Берну. Берна, ну, фактично, тільки завдяки тому, що він вже явно, відверто показав обличчя партії, правлячої партії Блока панамських патріотів, зараз засвітився в флешмобі, як його там відправляють всі, в п'яту точку, і всіх депутатів. В принципі, з флешмобом я згоден, але я вважаю, що флешмоб – це дуже лагідно для нього. Там повинні бути набагато серйозніші дії. Але я уявляю собі, якщо б це зробив, наприклад, депутат Свободівець, от сказав, ідіть ви там на три букви, шановні журналісти, роздули би, і в Раду Європи звернулися би, і журналісти без кордонів то все розкрутили би, і Боже, чого б тільки не було б, якщо б це зробив, до прикладу, не дай Боже, Левченко, чи Єленко, чи хтось там іще, Михайло Головко. Це просто капець був би. А тут Барна, президентський депутат, це зробив, ну, максимум обмежились челенджем, флешмобом. Ну, до речі, хочу респект передати хлопцям, які утім депутатам від самопомочі сьогодні накидали на голову лайна в Київраді. Молодці хлопці, я думаю, що це тільки початок. До чого я це все зараз говорю? Товариство, час знімати все ж таки рожеві окуляри. Давно вже час. Час діяти. Час діяти і причому діяти серйозно, відповідально. Ну, для цих псевдо-СБУшників, які мене слухають, дивляться, хочу сказати, що в рамках закону, звісно, тому що знаємо, які у нас зараз контррозвідка, що заступник начальника контррозвідки нашої держави виявився фактично громадянином, васалом Російської Федерації разом з усіма своїми родичами і з купою мільйонів, які він накрав. Товариство, в будь-якій нормальній цивілізованій країні за такі речі, які зараз стали відомо про цього так званого головного
заступника контррозвідки нашої держави. Президент і весь уряд пішли б у відставку. Тільки у нас це все нормально, тільки у нас це все покривається. Скільки ви ще терпітимете? От скажіть, скільки ви будете скиглити по фейсбукам? Скільки ви будете нити? Скільки ви будете шукати зрадників там, де їх немає? Скільки ви будете шукати, що от свобода там десь, хтось там їй колись щось там дав? Чи то великий знак питання, чи дав ще, до речі? От. І будете замість того, щоб щось дійсно робити. Я хочу побачити, скільки вас прийде оцих героїв, фейсбучних і всяких оцих засранців, 14 числа, для того, щоб спробувати дійсно щось робити і діяти. Товариство, ми фактично втрачаємо державу. І втрата держави зараз лежить, відповідальність за це лежить, фактично на кожному з нас. Особливо на тих, хто зараз є пасивними, і є скиглищиками, і є тими, хто фактично зараз намагається в той чи інший спосіб, дорвавшись до якоїсь кормушки, просто закрити очі, зробити вигляд, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Завершу Конотопом. Конотоп зараз дерибанять. Конотоп дерибанять землі, Конотоп зараз дерибанять бюджет. Я подивлюся зараз на реакцію громади Конотопа. Товариство, якщо так станеться і Бог дасть владу в мої руки, руки моїх побратимів, повірте, у нас рука не здигнеться для того, щоб змінити все на користь українців. Ми готові до того, щоб змінити законодавство, ввести смертну кару і діяти згідно закону. Карати на смерть всіх цих сволочів, всіх цих уродів і всіх цих покидьків. Повірте, ще раз повторюю, наша рука не здригнеться змінити все на користь українців. Прошу репоста, до дії і слава Україні!